На Дніпропетровщині внаслідок лобового зіткнення Таврії із вазівкою загинула людина. Ще чотирьох постраждалих у стані коми ушпиталили. Жахіття сталося серед білого дня на трасі. Кривий ріг широке. Від потужного удару 45-річна пасажирка Славути дістала відкриті перелами. Ніг. Ще до приїзду медиків. Серце бідолашної зупинилося від больового шоку. З понівеченого авто тіло небіжчиці вирізали надзвичайники. Кто ж винен у трагедии? За предыдущими выяснениями слідства правила порушив 48-летний владелец «Таврии». Совершая маневр обгона, то ли не справился с управлением, то ли не рассчитал дорожную обстановку, но у него не получилось не вернуться в свою рядность, не прекратить данный маневр. А он непосредственно совершил столкновение с... навстречу едущим ему автомобилем «Жигули».